На Рахівщині активно відновлюють дорогу Н09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів, протяжність якої в області складає майже 200 кілометрів. Про це інформують в Закарпатській ОДА. Роботу підрядної організації там значно ускладнює гірський рельєф. Саме тому є потреба у якісному влаштуванні підпірних стінок та системи водовідведення. Зараз на 153-му кілометрі з боку річки Чорна Тиса влаштовують низову підпірну стінку з монолітного бетону та завершують ремонт дорожнього одягу. Також на 400 метрах маршруту розширили проїжджу частину з 6 до 8 метрів.